Я тут не сам братів маю, які прийшли з далекого краю. І принесли з собою тепле, який довгий час лежав на пустирі, не те був прославлений прямий Богом. Хочете від мене більше знати, як Ісус Христос народився? Там на велике чудо сталося, така я у церкві. О, там слухали! Ото найбільше діло буде знати, треба А що ви на старого на поміч кличете? Може хочете вином пиво посити? Ото би мені не зашкодило, то ми горло пір'ям засклав. Ну, тому старий хочемо знати. Хочемо знати, що у широкому світі нового слухати. Ого, якої ви чудо хочете знати, що широком світі нового слухати? То є в мене найстарший братик, як вже 1000 років. То там буде знати казати, що в широкому світі нового слухати. Я ж старий до громади, влади, поки дійдеш, то ти не Та мені там селом кості шукати не буде. Посторибався народу. Неправда, Христос народився. Посторить ангела співає. Неправда, там кури б'ють. Погребійся! А де був я не бояв, коли там світлом, шедром, бедром сивий борода, такий молодий ягода. Де ти був старий? Я був за горами, за лісами, заняв овцю до громади, там все беру на леду за мерцем був на суду. А тут твої нещасники сини пастирі повели поміж високі полонини, та нич мені давали їсти лиш кішку з солини. Подай, бо твоїм синам пастирям побіжали плоскі молоді череваху. Чи правда весела вона Єлизавета сина породила? Істина правда весела, но не Єлизавета сина породила, тому що Рождеством за Карла одарила. Хочете від мене більше знати? Я тут поздно, поляйте спати. Санто не так радо співає славошник голубіною прославляють. Ти не шпіді. Нічого не слышать, з великою радістю що не дишуть. Що то не співають, бо я книж не розумію. Та що і Хлеб Спаситель народився. Не бойтеся, пастирі, радость нам звіщає. Ти Богоний сродився, Христос Бог поплатився. І сьогодні ти на місці віплеємі. Алілуя. Та всі станем дідом не скоро встає. Нам щось потункує, хто красу спає, хто глибокої ночі всіх нас пробужає. Я ось пробудився. Та скоро що буде золотом? Тут їх залишимо, а коли повернемося, то знову їх тут найдемо. То нині будемо вважати, по котрого будемо тренувати. А тепер, мої любі браття, всі в круг поставимо і файну колядку заспіваємо. Любе Спасителю, тобі ся кланяюся, я душі тобі маю. Дай нам, Боже, в мирі прожити серцем і душею лиш тобі служити. Священне Ісусу, тобі заклинаюся, а я ж усі тобі маю. Благослови отця ліса, спасі християна, напасти біса. О Боже, дітино, слушай старого діда, не допусти чорта біса, бо замучила страшна біда. Ода людям частеньку знову би земля родила, а бідний народ свій рожак розхилявся. Я вже старий чоловік, прожив 1000 років, а ще такого чуда не видів, як там у янках лежаща сладка месть. Постера раб поклонився перед тобою, як воно програє. Ура, браття!
Відчуємо, пане Гездер, святки попроводити, в мирі, здоров'я, ліпше, краще дочекати, новому року уклонитися, а вам, пане Гезде, доброго здоров'я. Року починаєте колядувати. Ну як, може з 4 класу, може з 5, то не залежить, зараз незалежно. Головне хотіти. Скільки у вас є? 14 чоловік. А десь ви вчилися? Воно ся передавало з покоління в покоління роками. То, навірно, з церкви. Ну так, При церкві. да. Доки будете ще десь ходити? Десь до 11-12 годин. До 12. То не залежить, ми ходимо, колядуємо просто те. Ні, я розумію, просто то треба маленько ся набрати і сил, бо і не тепло є, Так як, нормально. поодівалися. Но, Практично вже такі з цього села, а ті із другого. ні, ми з цього всі села. Уже такі з цього села. Ну все, на кожній вулиці свій Бетлеген, та у нас є свій Бетлеген на кожній вулиці. Коротше. Тобто вся центральна вулиця, це якби ваш район. Ну ні, наша там, Маленько дальше. Ми ходимо на всі вулиці та колядуємо всяде. Ага, де, ну, як вийде, де встигнете. Як тебе звати, просто коротко? Микола. Микола.